Взялась ты за вигельцу. Куди? А там тропинка. Ку-ку. Ну розказуй, що це таке за ігла у тебе така? Не дури та ігла. Тут, де можна запутатися в ветках. Вона не дурейка, тут море снігу. Який треба брати і викидати. Вона буде прорита далі. І буде ще з тої сторони окно. Хто в ній буде жити? Я. Тут буду жити я. Тут будуть апартаменти. Шторы. И можно лазить через окно. Житель иглы. Катя ночует в игле. А, шапка. Спроси шапку. Художник. Штаны у меня не ломали. Ну все, больше. Давай. Я не могу больше выпросить. Ой, золотишка не там все упорно. Нет, я считаю, что нормально. Мне очень нравится. Я говорю, моя рука, ты что нравится? Thank you.
правильно говорю. Что здесь? Пошли на душ. Самий сенс. Папа. Папа, що ви скажете на те, що ваша дочка нехай не за мене, тому що за жінка сзади. А якщо там. Ну що я скажу? Будемо так через 4, через 5 готовтесь. Готовтесь. Ясно. Через 4, через 5. Дай Бог, що всяке тільки може і раніше. Може через 3, а може і завтра. Хто Ксюшенька? Старайтесь, Саня, тому що ви кожен нашу націю українську підтримує потрошку. І ви старайтесь потрошку підтримувати нашу українську націю, щоб ми жили, були, і щоб нас ніхто ніколи в житті не...